Щоб не відключали. І не докажіть, що не кругом гроші правлять. І не шантажували нас кожен раз. А люди те що значить. Отоплення. Вжидається клопотання про застосування запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою стосовно Карпенка Андрія Петровича. Ми не розглядаємо на сьогодні питання винуватості Мельниченка і Воробай, які були колись посадовими особами Товариства з обмеженою відповідальністю «Сміла Енергоінвест». Ми говоримо про конкретну особу Карпенка Андрія Петровича, який нібито надавав їм якихось вказівки, які самі ці особи кажуть, що вони ніяких вказівок не отримували і немає таких доказів. Немає жодного навіть доказу, що були якісь зв'язки. Соответственно, міська рада в лице мера, вона прийняла це рішення, вот, вони винесли цей договор про совмісну діяльність на сессию, они утвердили, это было решение не конкретно там, Карпенко Андрея Петровича, это было решение депутатов, это непосредственно было решение мэра. Надійшло клопотання від народного депутата України Сіна Івана Геннадійовича про обрання запобіжного заходу у вигляді особистих фото. Я вважаю, що він за законом слухняна людина і він не буде переховуватися від слідства або суду. Закінчився, почався о 3-й, закінчився приблизно о 6-й. І з 6-ї по першу ночі люди чекали на винесення вироку. Дочекалися. Все-таки вирок не дали сказати до кінця судді. Суд заблокували. Блокували чоловік 50. Тут були і черкасці, і сміляни, всі підряд. Карпенко сховався. Слідчий суддя Дунаєв намагався вийти, ми йому вийти не дали змоги, тому що ми вимагаємо все-таки, щоб він зробив самовідвід. І рішення було переглянуто в легальному, законному руслі. Коли у людей крадуть 37 мільйонів і це впливає безпосередньо на те, що вони сидять вдома, мерзнуть, то це якби, ну, не може не бути приводом для того, щоб люди виходили на вулиці, щоб люди палили шини, щоб люди блокували адміністративні будівлі, оскільки інших механізмів просто вже немає. Зараз ми чекаємо на оголошення рішення про апеляцію, але ми вважаємо, що апеляція має бути негайною, оскільки якщо цю людину зараз випустити, це людина з дуже великими зв'язками, з дуже великими фінансовими можливостями, він просто тіче за кордон. Ми просто не випустимо. Віконечко, покажіть, будь ласка. Ми не випустимо. Ви беріть дубінки в руки, беріть, що хочете, ми не випустимо все одно вас. Да, будь ласка. У Смілі облгаз пробує відключити котельні міста від газу, щоб зупинити роботу котелень. У Смілі сформовані групи активістів, які не дозволяють їм зробити таку диверсію серед зими, щоб замерзло наше місто. Тому частина громадських активістів знаходиться зараз у місті Сміла, які не допускають до котелень, а частина громадських активістів знаходиться тут, під Придніпровським районним судом міста Черкас. Зараз облгаз нас і шантажує, і відключає котельні, тому що вони требують, щоб ми, щоб міська рада взяла на себе ці борги. Але ми розуміємо, що це неправильно. Не можемо ми брати борги приватної компанії на себе і включати їх в тариф, щоб знову люди ще раз заплатили за вже спожитий газ. Це неправильно, це несправедливо. Тому дуже просимо, щоб дійсно на це звернув увагу прем'єр-міністр, вивчив питання і не дозволив залишити місто, 70 тисяч населення, без тепла. Дякую. Нема. Ну, зорієнтуйте на вихідних, щоб могли. На вихідних. На роботу буде зараз. Ми скажемо, всі країни. Приїдемо.